Шановні аграрії, вас вітає агрофірма Гермес, виробник комплексних гумінових добрив «Гуміплюс». Сьогодні ми поговоримо про гумісол, його особливості, рекомендації по застосуванню та результати, які можна отримати завдяки цьому препарату. Гумісол – це гумінове добриво на основі вермікомпосту, яке зберігає корисну мікрофлору, фітогормони, вітаміни, амінокислоти, макро- та мікроелементи. Добрива гумісол використовують для листових обробок у критичні фази росту та розвитку рослин. Застосування рідких гумінових добрив гумісол допомагає подолати стреси від впливу низьких та високих температур, фітотоксичної дії гербіциду, посушливих погодних умов. Обробка на початку кущення восени сприяє накопиченню у рослинах пластичних речовин, а відповідно й кращій перезимівлі та отриманню високого врожаю. Ми закладаємо досліди у багатьох регіонах України. І зараз поділимося з вами результатами застосування добрив гумісол у Дніпропетровській та Запорізькій областях. У Дніпропетровській області при застосуванні комплексу препаратів «Гуміплюс», як ви бачите на екрані, прибавка врожаю склала 4,5 центнера з гектара. А на досліді у Запорізькій області прибавка врожаю завдяки застосуванню препаратів «Гуміплюс» склала 4 центнера з гектара. Агрофірма «Гермес» постійно працює з науковими установами. Так, випробування в Ерастівській дослідній станції Інституту зернових культур вкотре засвідчили ефективність добрив компанії. Ось як розповідає про ці випробування Анатолій Гирка, доктор сільськогосподарських наук. Вже кілька років ми проводимо дослідження з визначення ефективності добрив агрофірми «Гермес», зокрема на озимій пшениці. Застосовуємо їх для внесення у ґрунт, передпосівної обробки насіння, а також позакореневих підживлень у таких фазах – початок кущення, кінець кущення, а також у фазі колосіння. Результати цих досліджень дають змогу стверджувати, що комплексне використання добрив «Гуміплюс» у технології вирощування озимої пшениці позитивно впливало на посилення росту і розвитку рослин та поліпшення врожайності. Завдяки використанню добрив «Гуміплюс» порівняно з контролем маса зерна колосини збільшувалася до 0,2 грама, маса тисячі зернин – до 3,4 грама. Це забезпечило врожайність зерна озимої пшениці на рівні до майже 60 центнера на гектар, перевищивши контроль на майже 11%. Якість гумінових добрив «Гуміплюс» контролює власна атестована лабораторія агрофірми «Гермес». Ми перевіряємо кожну партію за хімічними та мікробіологічними показниками, а також шляхом скринінгу на відгук сільськогосподарських культур. Добрива «Гуміплюс» затверджені для використання в органічному сільському господарстві, безпечні для людини та довкілля та сумісні з більшістю засобів захисту рослин та добрив. Замовити гумісол ви можете на сайті або за телефонами, які наведені в описі до цього відео. Дякую, що були з нами, а далі буде!